Ай-яй-яй! Ай, ой, попала мене Даша! О, тут уже акробатические трюки пішли. Добрий день. Добрий день. І наша теж. Так, ух тишка. Коля перший. Так, так, наступають. Це називається наступають на вчителя. Ай-яй-яй-яй. Хорошо. Так. Оба-на! Атакують за всіх сторін! А ну не в мене один в одного, пожалуйста! Ангелята! Ну, Аріна, який в тебе ангел получився? Ух ти! Красота! Авдаш! Авдаш! Авдаш щось трошки. О, отакий ангелочок. Ой, ангелочок один. Ангелочок другий. Ангелочок четвертий. А четвертий, да. Ангелочок. А п'ятий ангелочок. Ой-ой-ой! Даша, ти що? Моя шапка злетіла. От пустуни малі. Ке в довжину. Арінка. Коля, ні, так не час. Хай буде, давай. Карінка. Карінка, пригай. Жабенята. Приг-скок, приг-скок, приг-скок. Ой, жабка відстающа. Ти зайчик? Так, у мене куртка сіра. Ага. Далі, Вікторе, написайте собі в карман, пожалуйста. Ой, ну так не треба. Загартовуємося. Все. Хто сніг їсть? Хто їсть сніг?